Це відео тернополянка Галина Матковська відзняла, коли прийшла погодувати тварин. Каже, вікно, через яке кошенята зазвичай виходили, було закладене цеглою. Спочатку замуровані так, щоб пальці можна було вишпортати, потім вони закидали камінням. На вулиці холодно, все, а воно там плаче і не може з'їсти трошки того їдзення. Я до них звернулася, вони кажуть, що вони котенята забрали і викинули на галявину. Галина Матковська звернулась до зоозахисників. Одна із них, Олена Дейнека, каже, на місце викликали патрульну поліцію. Тому що я дійсно бачила, як зі шпарини біля центрального входу вилізало маленьке кошенятко. Ну, оскільки вони дикі і бачили людей, вони забігли назад. Тобто ми зафіксували факт жорстокого поводження із тваринами. Забороняється забивати шпарини, замащувати їх, тому що це вважається природній резерват для тварин. Котів всередині підвалу не замуровували, розповіла директорка школи Лілія Вавринів. Підвал кожної школи, він має величезну кількість входів, виходів, тому це зробити просто апріорі неможливо. Тварини живі, здорові, гарно вгодовані, але на території освітнього закладу, тим більше в підвалах, безпритульним тваринам за санітарними нормами вони не можуть бути. У нас проводиться величезна кількість уроків доброти. Ми справді є активними громадянами, які допомагають притулку в селі Дички. Ми постійно збираємо одіяла, збираємо їжу, збираємо харчі. Факту жорстокого поводження з тваринами поліцейські не зафіксували, розповіла речниця патрульної поліції Тернопільщини Катерина Метельська. Оглянули, що тварина має вільний вихід, тварина може вільно виходити на подвір'я. Вони побачили, що її життю і здоров'ю на той момент нічого не загрожувало. Адвокат Віталій Вітів ситуацію прокоментував так. Відповідальність зазвичай покладається на тих, на кого покладається обов'язок. Школа – це не є дійсно заклад, в якому можна утримувати безпритульних тварин. В цьому випадку я вважаю, що активісти та люди, які дійсно турбуються про тварин, мали би надати їм належний притулок та забезпечити їх харчуванням. Анастасія Чичко, Василь Панчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.